В ефірі «Лайв-студія», для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Мовний закон в Україні запрацював наповну. 16 липня набула чинності 25 стаття Закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Ця стаття регламентує використання державної мови для місцевих друкованих медіа. Про всі зміни говоримо в цій студії, в цій годині з моєю гостею Ірина Нечиталюк, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української літератури та компаративістики ОНУ імені Мечникова. Вітаю вас, дякую, що ви тут. Уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь написав: «Закон нарешті запрацював на повну силу, адже практично всі його норми діють в повному обсязі і є обов'язковими до виконання». Це вже 8-ма така завершальна хвиля, нарешті, в повному обсязі. Так, що для вас це означає? Для мене це означає все і нічого, насправді, тому що якщо ходили вулицями нашого рідного міста, то нічого не змінилося, на жаль. З іншого боку, я і не очікую якихось таких карколомних змін. Мабуть, знаєте, оця наша волелюбність українська, вона десь плюс, десь мінус, тому що це нам дозволяє залишатися вільними. З іншого боку, ну так, не дуже то ми підкоряємося законам. І що треба зробити, мабуть, ми сьогодні будемо виробляти та якусь певну стратегію для того, щоб щось зробити, щоб ці закони запрацювали в повному обсязі. І думаю, що треба час. І обов'язково, звісно, треба оці дві сторони та якісь плюшки, які допоможуть перейти там самим місцевим медіа, і з іншого боку, так, покарання. І покарання має бути очевидним, має бути вагомим, має бути болісним, особливо щодо медіа, однозначно. Тому що медіа – це наше обличчя, це наша ментальність, це наша мова, це наш розум, це наше майбутнє, насправді. Наша інформаційна політика. Про що ми думаємо, як ми зайдемо в реальність, як ми відображаємо цю реальність, як ми заходимо в історію. Тому це вкрай важливо, щоб медіа було україномовними, однозначно. Тим більше, ви знаєте, хочу сказати, що не при якому якось там ущемлення мова не йде, тому що, ну, будь ласка, світ великий, ви можете знайти інформацію різними мовами. Але держава Україна платить гроші за те, щоб так державні медіа вели свої програми державною мовою. От в доповнення до ваших слів теж інформація від Креміня Тараса: попередня практика діяльності уповноваженого і захисту державної мови, зокрема після набрання чинності з 16 січня 2021 року норм щодо мови обслуговування, засвідчила, що дотримання закону залежить не від санкцій, а від уваги громадян до мовних прав. Так, там, де будуть вони порушені, там, де люди будуть розуміти, що саме ця мовна стаття порушена, так, то і буде якась можливість реагувати. От я ходжу по магазинам, як всі, так, і спостерігаю за людьми. Була невеличка кав'ярня, крамнички навіть, не кав'ярня. Жіночка середніх вік, і до неї зайшла людина, судячи з акценту, явно україномовна. Але чомусь вона намагалася розмовляти з цією продавчиною російською. Продавчиня, звісно, тільки російською. Підходить моя черга, я включаюся, розмовляю українською, прошу те, що мені потрібно. Тобто ми розмовляємо, це не просто там «добрий день, добрий». Вона переходить зі мною на українську мову. Ви розумієте, що відбувається? У мене інколи трапляє таке враження, що ми тут всі україномовні, але прикидаємося і розмовляємо для того, щоб що. Щоб що? І от тут ми виходимо на меншовартість, яка дуже потужна, яка дуже болісна проблема для нашого міста, що всі люди ще не усвідомили до кінця, що це російськомовність така затята і заклята, це розмова про меншовартість насправді. Я пропоную почути ще одного спікера. Онлайн долучається Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України. Ярославо, вітаю вас, дякую, що ви з нами. Добрий день. Який шлях пройшов мовний закон, що це за 8 хвиль було? Насправді шлях... Зараз уже, апелюючи, згадуючи 2019 рік, був тривалим. А якщо говорити про ці 8 хвиль, то варто зазначити, що основна маса норм положень мовного закону, вони вступили в дію відразу ж, ще через 3 місяці після прийняття цього закону, 16 липня 2019 року, 5 років тому. Далі було поступово вступала в силу та чи інша норма чинного законодавства. Я зараз не буду перераховувати абсолютно всі статті, які стосувалися сфери вжитку державної мови, зазначу, у публічній сфері, приватної сфери нашого спілкування закон жодним чином не торкається. Я гадаю, всі чудово пам'ятають про те, як ці всі 8 хвиль та взагалі прийняття цього закону супроводжувалося такими численними маніпуляціями, численними обговореннями, численними, перепрошую за таке сленгове слово, але кращого не підбереш, як обсмоктуваннями російською пропагандою цього закону. Про те, як нам розповідали, що, мовляв, з'являться якісь страшні мовні поліцаї, які будуть хапати на вулицях наших співгромадян за руки за те, що вони спілкуються недержавною мовою. Які нам розповідали про те, що ми обмежуємо і утискаємо права російськомовних громадян. Котрі говорили про те, що закон не працюватиме загалом, адже закон будь-який це є примусом. А проте минуло 5 років, як бачите, нічого страшного прям не трапилося для наших співгромадян, котрі погано володіли державною мовою. А проте закон працює, і я не зовсім погоджуся з пані Іриною Володимирівною Нечиталюк, котра зазначала, що за ці 5 років нічого не змінилося. Змінилося насправді багато. Я пам'ятаю ті маніпуляції, якими супроводжувалося обговорення вступу в дію статті 30 закону самого обслуговування. Це було 16 січня 2021 року, коли всі декілька тижнів перед 16 січням говорили про те, що сфера обслуговування буде вимушена перейти на державну мову, і як це страшно, і як це суттєво вплине на сферу нашого обслуговування. Проте сьогодні для мене особисто є показником якісного бізнесу, коли я заходжу до того чи іншого закладу обслуговування, будь-то кафе, будь-то ресторани, і мені надають обслуговування або ж інформацію про послуги гарною українською мовою. Ми бачимо, і ми для цього провели колосальну роботу спільно з управлінням реклами Одеської міської ради, як з візуального простору міста Одеси поступово зникають вивіски, інформація для загального ознайомлення виконана недержавною мовою. Ми бачимо, як української мови стає все більше і більше в тих чи інших сферах, які регулюються саме законом України про забезпечення функціонування української мови як державної. І, звісно ж, я не хочу виглядати як людина, що буцімто я в рожевих окулярах і не бачу те засилля російської мови, те суттєве зросійщення, але я маю з чим порівнювати. І я сьогодні апелюю, наприклад, до подій 10-річної давності. І станом на сьогодні, протягом цих 10 років, а особливо протягом 5 останніх, коли розпочав свою роботу згаданий мною закон, змінилося чимало. Так, я знаю, що попереду у нас всіх роботи ще дуже багато, зусиль прикладається для цього дуже велика кількість. Проте найголовніше, ось ці от підвалини, ось цей от фундамент правильних змін, спрямованих на дерусифікацію нашого публічного простору, вже покладено. І далі буде більше і більше. Крім всього іншого, сьогодні ми бачимо, що українська мова, вона стала показником освіченості людини. Показником, якщо ми говоримо про бізнес, про сферу послуг, показником якості. Порушення мовного законодавства стало певними, перш за все, репутаційними втратами, а не лише там ударом по кишені, адже порушення мовного законодавства сьогодні тягне за собою адміністративну відповідальність у вигляді штрафів. І, звісно, роботи ще чимало, але я вважаю, що позаду вже дуже класний результат маємо. Ярославо, попрошу коротко. Ще питання. Одещина видавали таку статистику лідер серед областей за кількістю звернень про порушення мовного закону. Чому так сталося, на вашу думку, і на що скаржаться одесити? Перш за все, я писала в себе в дописі з огляду на те, що по всій Українці найбільша кількість звернень стосується мови інтернет-ресурсів. Це те, якою мовою завантажується сайт. Але ж або ж мова обслуговування. Одеса, Одещина в цьому випадку відрізняється, тому що від одеситів найбільша кількість скарг надходить стосовно інформації, мови інформації для загального знайомлення, тобто стосовно вивісу. Це те, що впадає в око на перший погляд всім. Це те, що результат в цьому напрямку або ж якісь недоліки ми бачимо, достатньо нам вийти на вулицю. І в цьому напрямку справді пророблено велика кількість роботи. Стосовно ж запитання, що бачить, чому одесити так багато скаржаться і так далі, я хочу наголосити, що в Одесі із Одещини надійшла така велика кількість звернень не тому, що Одеса є лідером за кількістю порушень, чи те, що в Одесі порушують більше, ніж в інших містах, через якусь там принципову позицію, як це намагалася перекрутити російська пропаганда, або ще ж через якісь там свої, не знаю, притаманні особливі ментальності одеситів речі. Від Одещини така велика кількість звернень через те, що одеситам не байдуже, яку мову вони бачать в публічному просторі. Це означає, що одесити звертають увагу на порушення мовного законодавства, що одесити відстоюють свої права на отримання інформації та послуг державною мовою, тим чи іншим чином, навіть звертаючись до уповноваженої захисту державної мови для того, щоб зафіксувати ось це от порушення і добитися виправлення, добитися того, щоб інформація про товари та послуги надавалася їм державною мовою. Звісно ж, хотілося б, щоб місцева влада наша також трішечки більше докладала зусиль для того, щоб мовний закон гармонійно виконувався в нашому місті, в нашій області. Проте сьогодні, не дивлячись на те, що в нас вже є обласна програма розвитку функціонування української мови як державної, міська програма, все одно я вважаю, що станом на сьогодні ще недостатньо розвинута як мережа курсів української мови, якою б місцева влада могла забезпечити право знання на належному рівні державної мови нашим співмешканцям. Також хотілося б більше все ж таки заходів, спрямованих на імплементацію мовного законодавства, на поширення українського слова. Проте я сподіваюся, з огляду на те, що сьогодні вже така співпраця покладена, фундамент закладено, що далі будемо мати більші, кращі результати. Ярославо, прошу короткий коментар по ситуації, яка нещодавно відбулася в Одесі. Паркувальник відмовився обслуговувати українською мовою, патрульні стали на його захист. Патрульна, зокрема, порівняла мовний закон із написом на паркані. Що відомо про цю ситуацію? Того ж дня, коли в соцмережах з'явилося це відео, я особисто спілкувалася із начальником Головного управління Національної поліції в Одеській області. Потім ми спілкувалися із начальником патрульної поліції паном Русланом Рубаном. Я отримала інформацію про те, що розпочато службове розслідування стосовно цього прецеденту, стосовно поведінки патрульних. Надалі уповноваженого із захисту державної мови наш секретаріат буде проінформовано про результати цього службового розслідування. Стосовно дій ось цього чоловіка, я так розумію, це охоронця, патрульна поліція нам вже передала зібрані матеріали поліцейськими для того, щоб ми могли вжити заходів відповідно до чинного законодавства. Тут буде розпочато заходи державного контролю для того, щоб встановити загалом, що це була за ситуація і чи мало місце там порушення зі сторони ось цього чоловіка, котрий надавав інформацію про послугу російською мовою, відмовився фактично обслуговувати українською. Стосовно дій поліцейських, мені б хотілося зазначити наступне. Перш за все, давайте пам'ятати, що наша поліція – це так само зріст нашого суспільства. Стосовно співпраці з Одеською поліцією, я можу, не знаю, як це правильно озвучити, похизуватися чи як, що На мою скромну особисту думку, в порівнянні з іншими містами, з іншими областями України, саме з Одеською обласною і Одеською міською патрульною поліцією, зокрема, нами налагоджено просто неймовірно потужну і гарну роботу. Цьому сприяє, звісно ж, позиція керівництва патрульної поліції і поліції області. Перш за все, ми тісно комунікуємо у питанні дотримання і фіксації порушень мовного законодавства. Крім всього іншого, в поліції надзвичайно ретельно ставляться до того, чи самі співробітники правоохоронних органів дотримуються мовного законодавства. Відділом моніторингу нам регулярно надаються результати службових перевірок стосовно того, чи дотримуються правоохоронці спілкування державною мовою зі своїми співгромадянами. Тому, власне, я гадаю, цей прецедент також кожен зробив свої висновки із того, що відбулося. Надалі плідно також працюватимемо і в цьому напрямку. Яке тут покарання може бути? Про яку суму штрафу йдеться? Якщо ми говоримо, якщо ми говоримо про обслуговування недержавною мовою, це в нас порушення статті 30 закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. І на перший раз тут передбачено попередження за порушення у частині обслуговування споживачів. Надалі, якщо порушення буде зафіксовано повторно, штраф вже буде чималим. На жаль, мені зараз важко сказати точну цифру, немає під рукою, але це буде там кілька тисяч гривень точно. Ярослава, я вам дуже дякую за коментарі, дякую, що долучились до ефіру. Ярослава Вітко-Присяжнюк була з нами на прямому зв'язку. Ірино, на вашу думку, штрафи, попередження, вони стимулюють говорити українською? Ну, а як інакше? Якщо б мова йдеться про державних службовців, про державні посади, тут інакшого немає. Людство ще не виконало. Знаєте, це ж золоте правило. Там, де гарні закони, там, де вони виконуються, там, власне, і діють вони. А якщо є просто закон і немає ніякого до нього покарання, то він навряд чи буде діяти. Людина не така істота, щоб просто з доброї волі щось почати виконувати. Крім того, досить потужна російська пропаганда і все ж таки і є, і вона працює, і не завжди ми цю інформаційну війну виграємо, тому що… я просто прослухала дуже поважно Ярославу Вітко, яку люблю і поважаю, але тим не менш у мене не зовсім такі відчуття по Одесі, не зовсім такі відчуття по дітях, які розмовляють з батьками неукраїнською мовою, так, які дивляться контент. А батьки з дітьми. Неукраїнською мовою, так. Я переконана, що в садочках у нас не все ще добре, тому що якщо б… Насправді, мене виростала школа, мене виростав садочок, і я той продукт, який можу показувати і демонструвати те, що держава може виростити патріота без такого активного втручання батьків, тому що мої батьки не чинили супротиву моєї українізації, але мене українкою, мене патріоткою абсолютно виростила школа. Тут навіть… Тому мене трішечки, бачите, сама собі зараз буду протирічити, тому що те, що батьки розмовляють з дітьми, це погано, але ще гірше, коли це школа продовжує. Угу. Коли є сталий такий досвід, який дитина набуває. І в школі це дуже важливо, щоб вчителі не переходили за найменшої нагоди на російську мову, тому що інколи оця двомовність набагато шкідливіша. Хай би вже була або російська, так? Або коли вони за найменшої нагоди з такою радістю переходять на російську мову, то хочеш, не хочеш, на підсвідомості так складається враження, що та мова якось простіша, цікавіша і так далі. Тобто тут величезний ще нас чекає шлях, робота, яку потрібно проробляти. І тому штрафи, людина удача, вона не буде самовдосконалюватись ні з того, ні з цього. Це будуть робити одиниці, найбільш такі прогресивні прошарки, які вже самостійно, не чекаючи цих штрафів, з задоволенням шукають можливості і переходять на українську мову. А всі інші будуть чинити опір. Навіть деяка група просто із лінії, із-за того, через те, що треба щось змінювати в своєму житті, а це завжди важко. простіше пливти за течією і не змінюватись. Тому так, штрафи – це дуже дієвий спосіб. Пропоную почути ще одну думку. Так. Катря Мусієнко, засновниця громадської організації «Робимо вам нерви», долучається до нашого ефіру. Катря, вітаємо вас. Добрий день. Робота вашої організації спрямована на дотримання мовного закону, як ви самі вказуєте у себе на сторінці в соцмережах, демосковізацію та висвітлення справжньої історії Одеси. Як ваша команда перевіряє дотримання мовного закону в місті Одеса? Загалом порушення мовного законодавства в Одесі – це таке доволі масове явище, воно часто зустрічається, і якщо раніше ми ціленаправленно ходили у заклади для того, аби перевірити їх, наразі достатньо того, що до нас вже звертаються громадяни, знаючи про нашу громадську організацію, із проханням допомогти. Тобто зазвичай ми працюємо в тому напрямку, що популяризуємо цей рух, тобто розповідаємо про те, що є уповноважений захисту державної мови, до якого можна звертатися, що є закон про мову, який працює і завдяки якому, до якого можна звертатися за порушення. Але якщо видно, що відмовляються від надавання послуг, наприклад, державної мови чи будь-яких інших порушень, то ми приходимо на допомогу. Зазвичай достатньо безпосереднього спілкування з порушниками, це можуть бути або власники бізнесів, або інші особи-підприємці. І вони врегульовують порушення протягом якогось обмеженого періоду часу за ініціації нашої громадської організації. Якщо ні, то ми вже фіксуємо порушення мовного законодавства, з'ясовуємо особу підприємця і складаємо скаргу мовному омбудсменові на його сайті. Це доступно всім громадянам України, це відкритий сайт. І зазвичай відповідь від уповноваженого надходить протягом декількох тижнів, але вони можуть розглядати звернення протягом місяця. І якщо скарга складена правильним чином, то може бути початий процес держконтролю, за результатами якого може бути виписаний адмінпротокол і відповідне покарання порушників. За мого особистого досвіду і досвіду нашої громадської організації, після звернення до секретаріату зміни спостерігаються у більшості випадків. Не буду казати завжди, але у більшості випадків, які ми спостерігали, зміни були зафіксовані. Тобто скарги мають прямий ефект, так? Не всі хочуть отримати якесь повторне попередження, зауваження або ще більший штраф, наприклад. На мою думку, працює не тільки звернення до секретаріату уповноваженого, а ще й те, що ми висвітлюємо ці події. Тобто є таке масове поширення і популяризація того, що в принципі є мовне законодавство, його не варто порушувати. Звичайно, якби ми вели нашу діяльність, можна сказати, безпосередньо напряму із секретаріатом, дія мовного законодавства не так би висвітлювалася. Я думаю, ви знаєте, що Одеса зараз входить в лідери по зверненням до секретаріату уповноваженого. І, на мою думку, одна з переваг того, те, що в Одесі це висвітлюється, про це говориться. Багато бізнесів в Одесі вже починають зміни, а ті, що не почали зміни, їх ініційовуються ті громадяни, які дізналися про нашу громадську організацію, дізналися про те, що є секретаріат уповноваженого і звертаються до нього. Тобто це говорить в першу чергу про те, що в Одесі багато небайдужих громадян, яким це болить. Тобто Київ очолює звернення до уповноваженого. Це не означає, що в Києві найгірша ситуація по Україні. Це означає, що це епіцентр активної молоді, активного студентства і небайдужих громадян. І я дуже щиро рада, що Одещина посягає друге місце. Значить, що тут багато небайдужих. І людям це болить. Тому так, в першу чергу це звернення до уповноваженого, в другу чергу це популяризація того, що порушення є, що порушення – це погано і порушення караються. І тоді є висока ймовірність того, що ці порушення будуть зменшуватися і за рахунок активної молоді, і безпосередньо за рахунок порушників, які усвідомлюють своє порушення до того, як воно безпосередньо сталося в фіксації. Ще одне питання. Один з недавніх кейсів. Ваша колега відвідала захід в Одесі, де учасник говорив не державною мовою. Вона попросила говорити українською, за що її вигнали з зали. Яке на сьогодні завершення цієї історії? З приводу звернення до уповноваженого, то нам буквально протягом декількох тижнів надійшла відповідь, по-перше, розпочати держконтроль по ФОПу Ступаєнку Віталію Сергійовичу. Це був безпосередньо організатор цього заходу. І також, що Тарас Кремінь звернувся до уповноваженого із захисту прав людини при Верховній Раді, це пан Лубінець, і також до керівника Національної поліції Одещини. Тобто процес не стоїть на місці, він зараз все ще в процесі, я не ознайомлена з результатами, нам поки що не надійшла відповідь, але це те, що ми маємо наразі. Я дуже сподіваюся, що порушники будуть покарані, я майже в цьому впевнена, тому що так затвердив Тарас Кремінь. І тут більше йде порушення не згідно законодавства, а згідно банально прав людини, де українці виганяють з заходу за прохання перейти на українську мову. Ну, це не вписується навіть в жодні якісь, не знаю, морально-етичні базиси, не кажучи вже про законодавство. Тому ми будемо спостерігати надалі за цією ситуацією. Дуже не хочеться, щоб вона виплила з, ну, знаєте, з суспільного розголосу, якось згладилася, тому сподіваємось на вирішення. Катря, я вам дуже дякую за коментарі, дякую, що знайшли можливість, долучились до ефіру. Катря Мусієнко була з нами на прямому зв'язку. Потрясаючі дівчата, насправді. Так, знаєте їх, так, знаєте їх діяльність. От перелічимо всі сфери, де зараз українська стала обов'язковою: сфера реклами, освіти, культури, обслуговування, транспорту, охорони здоров'я, книговидання та книгорозповсюдження. Які зміни ви взагалі спостерігаєте? Я от думаю, що, може, справді Ярослава Вітко так мене виправила, що не все так погано. Якщо брати 5 років назад, 5 років тому, то справді величезний шлях пройдено. Принаймні ми позбулися агресії, так? Тобто я вже можу розмовляти українською, якщо навіть хтось зі мною там не переходить, то я бачу, що людина відчуває при цьому свою провину, що не може перейти зі мною на українську, а не те, що вона агресія та якийсь певний рівень, чого це я тут з нею розмовляю українською, як це чудово ми з вами пам'ятаємо ці моменти. Тому так, шлях пройдено великий, зміни є, вони позитивні, але мені недостатньо. І думаю, що тут на цьому шляху розслаблятися дуже зарано, насправді. І чому я сказала, що дівчата чудові. Я вже знаю, я вийду сьогодні буквально з ними на зв'язок, тому що в мене вже є кейси, так, куди би я точно хотіла, щоб вони прийшли, перевірили, тому що це пов'язано з закладами культури. Тут не дуже все добре, якось дуже такий стереотип є, що та оця справжня одеська культура, вона російськомовна. І тут знову ж таки, от я виходжу знову до питання про меншу вартість, так? Вони навіть бояться починати перехід цей, тому що начебто вони позбуваються оцього високого рівня культури. Тобто якось навіть, не знаю, роботу серед них діячів культури одеських теж треба проводити дуже серйозно, тому що це ж все ж таки культура нашого обличчя. Щодо Креміня, тут, бачите, я книжечку ж тримаю, дуже рада нею. Це до того, що ми говорили про покарання, але ж є не тільки покарання. Будь ласка, якщо ви хочете хоч трішечки розмовляти українською мовою, то величезна, колосальна підтримка на кожному етапі існує. І знову ж таки, чому ще й проблема є? От згадайте ту продавчиню, вона готова розмовляти українською, але вона не відчуває потреби. Тобто, можливо, і від кожного з вас залежить, від мене, від вас, що коли ми заходимо в магазин, запит, так давайте їй створимо умови, щоб вона не вагалася, як правильно їй що робити, щоб в неї було однозначно добрий день, і вона далі. Тому що вона прекрасно далі перейшла зі мною на українську. Тобто, мабуть, цілий день до неї зверталася російською мовою, і в неї абсолютно, скільки ж можна так тримати це в голові, щоб постійно повертатися до української. Тобто, десь не тільки продавчині та сфера обслуговування, а й ми маємо якось дуже їм допомагати в цьому переході, в мотивації, можливо, в зайвій посмішці, з зайвому дякую за те, що ви зі мною розмовляєте українською. Хай навіть так, а чому ні? Пані Ярослава згадала про мережу курсів, що не дуже розвинено. Ви якраз та людина, яка читає курси, постійно мотивує інших, так? Я дуже намагаюся. Дуже намагаєтесь, але, правда, одна людина всі дірки не може закрити, так само, як і... А я не одна, а ви дівчата робимо нерви. Має бути нерви, ще більше, так. Правильно розумію? Не знаю, як до цього поставитись, тому що, дивіться, з одного боку велика кількість безкоштовних курсів. З іншого боку, як говорить про це моя подруга, і я це вже відчуваю на власному досвіді, все безкоштовне, на жаль, наші люди не цінують, вони не ходять, не відвідують, і не вкупа інших причин, будь-яка інша причина – це привід не прийти. Тобто не перенести свої якісь заходи, які плановані, а краще вже відмінити, тому що це ж безкоштовно, яка ж різниця. Брати за це кошти. Я не знаю, як правильно тут організуватися, що теж треба з суспільством порадитись, тому що з одного боку це буде, знову ж таки, крик, як це так, я не знаю, ви мені допомагаєте, ще й гроші за це берете. З іншого боку, величезна кількість безкоштовних заходів, які, на жаль, якийсь осередок якийсь ходить з заходів на заходів. Я навіть знаю людей, які відвідують 3-4 оцих розмовних курсів. Одні ті самі обличчя. Так, і у них справді покращення, вони справді вже чудово, але ж, тільки вони, а де інші, де той притік. Я все одно хочу сказати, що 19-й, особливо 22-й рік, дуже потужний притік був, тобто люди були аргументовані. Але хочу сказати, що зараз я фіксую зворотні явища. От коли закон остаточно ввійшов, набув чинності, я бачу, що не все, на жаль, так добре. Є люди, які певний час поборолися, почали вивчати українську, добуло якихось певних, але це важко, але це оточення. І, власне, вони втрачають оцей інтерес, оцей запал і переходять на російську, тому що в Одесі це все ж таки просто. Тому що швидше, коли ти перейдеш на українську, тебе спитають, а чому ти перейшов, аніж навпаки. Якщо ти розмовляєш на російську, тебе спитають, а чому ти розмовляєш російською, що з тобою не так. Ось, тобто, нам якось на якомусь такому корінному, такому глибинному рівні треба щось змінювати в сприйнятті. І я думаю, що розмови про меншовартість тут якраз будуть мати якусь, коли врешті ця проста думка, яка очевидна абсолютно, навіщо тобі чужа культура, якщо в тебе така прекрасна своя? Навіщо ти женешся за чимось? Але тут може бути вагон аргументів з приводу, ми ж так виросли. Тобто тут можуть прив'язатися і до дитинства, і до освіти, і до будь-чого. Я знову ж таки вам наводжу власний приклад. Мені не треба далеко, тому що це моя історія, тому що я виросла в військовій частині, тому що я не чула українську мову, навіть не чула, тому що я не знаю, чому батько не розмовляв, він вчився в українській школі, але стоматолог, мама, тато, тобто я не у них на роботі, не в своєму садочку, не в своєму оточенні. Я не чула української мови. Але навіть більше того скажу, що в першому класі в мене не все гаразд виходило, і маму викликала вчителька і просила мене забрати, тому що всі діти розумні, а я не дуже. Але тим не менш, я така, як є. Мене школа не просто навчила цій мові. Я її дуже люблю, я не уявляю своє життя без української культури. І я навіть не знаю, на якому етапі це сталося. Тобто я ж не прокинулась, вчора ще так собі мені було, а сьогодні все. Це якось так мудро було зроблено. І всі викладачі були залюблені в українську культуру і мову. І якось іншого, ми на перерві вони розмовляли всі українською мовою. Це було прекрасно. Я з дуже великим теплом згадую той час і своїх вчителів. І тому я точно знаю, що це можна зробити навіть без втручання в родину. Що, звісно, держава абсолютно не має права цього робити. Тобто в родині будьте як хочете, робіть, що хочете. А якщо ви вчитесь, то будь ласка. Ось, причому це ж не насильно. А подивіться, яка красива література, подивіться, які вірші у нас красиві. Я вже мовчу про те, що подивіться, що жахливого наробила ця культура, ця мова з представниками української культури. Подивіться, скільки для того, щоб ми мали сьогодні цю книгу, скільки поколінь було знищено, лінгвістів, літературознавців, письменників, музикантів. Тобто, але ж це люди є, і вони ж недаремно, ненамарно загинули. І ця книжка є. Візьми її, вчись. Нічого, так? Мені дуже подобається. Я була на концерті Нескорені, і там Козак Систем казав, що він взагалі прискучий оратор, не очікувала від нього, якось його мало знаю, на жаль, а тут прям він таку прекрасну промову, вона довга, але резюме, так, якщо ти не можеш донатити, бо там якісь причини, не можеш йти до армії, бо якісь причини, але ти можеш вивчити мову, і все, і цим ти вже борешся. Просто, що ти робив під час війни? А я вивчив українську мову. І ви знаєте, я вважаю, що це вже буде для ваших дітей, онуків тим, що ви зробили щось дуже корисне і дуже правильно. Ірино, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що ви завітали. Ірина Нечиталюк була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах. До побачення.